Сьогодні ми розглянемо обрізку персика з двома підходами, двома концепціями. Перша – це ми будемо обрізати персик по формі веретено. І другий – будемо робити класичну чашу. І класична чаша і веретено ми будемо порівнювати. Ось персик, який посаджений осінню, тобто йому ще нема року. Це тільки з розсадника, це власного виробництва персик, сорт Royal Majestic. І ви його посадили, я хочу вам сказати, що краще садити персик восени, і тоді він дуже гарно потім рухається і розвивається добре. І ми оцей Royal Majestic зараз будемо обрізати і формувати крону. І є два підходи, про що ми говорили. Це перший підход – це веретено, і другий підход – це класика обрізки персика – чаша. Починаємо з веретено. Приблизно сантиметрів 60, більше-менше, можна 70, залишаємо від низу і обрізаємо отак легенько, з малесечкими пеньочками, малесечкими, оці гілочки. І потім нам треба тут залишити приблизно 5-6 гілок нижнього яруса. Відміруємо приблизно 1,10 м, 1,20 м висоту. І це десь і на одну із хороших бруньок зрізаємо цю верхівку. Далі в нас залишаються от ці гілочки верхні. І ми їх зрізаємо на одну брунечку, дві брунечки. Ось так. Ось такі у нас виходить, ми отримуємо персика. І далі опускаємося нижче. І в нас залишається тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гілок. 7 гілочок. Ну, ці 7 гілочок ми можемо одну видалити. Ось цю. І для закладки першого яруса ми будемо обрізати ці гілочки на дві бруньки. Не на внутрішню бруньку, а на наружну. Так само обрізаємо і тут. Звідси піде перший ярус. Далі будуть обростаючі гілки. Ми ще чуть-чуть. І от звідси, на висоті приблизно 1,10 м, 1,20 м до 1,30 м, звідси піде далі рости персик. От така схема обрізки. Якщо ви тільки принесли з базару, посадили, чи то восени, чи то весною. І от така схема обрізки при формуванні крони веретено. В чому його переваги? Переваг особливих я не особливо бачу от в такій схемі формування. У мене є досвід приблизно років 12 назад. Я пробував отак робити. І до 4-5, максимум 6 персика можна втримати. Він в нормальному стані. Більш-менш і урожайність, але урожайність, зразу вам кажу, урожайність
дрібніший персик, однозначно. То, що там його трохи забагато, і навіть в перві роки. І персик дрібніший, він мені не подобається, менш забарвлений. І не такий великий, наприклад, як класичні. І довговічність цього дерева, по моїм таким думкам, невелика. Тобто він менш довговічний. І запам'ятайте, от в цій системі вам повинно бути багато питань, які ви повинні вирішити. По-перше, 100% експозиція південна або південно-західна. Це не повинна бути експозиція ґрунту, експозиція землі північна або східна. Значить, південна. Раз. По-друге, нічого не повинно його затінювати. По-третє, агротехніка. Подивіться утримання ґрунту. У нас утримання ґрунту, принаймні, перших 3-4 роки – це чистий пар. І далі ми теж чорним паром тримаємо. Кісточкові особливо персик не любить трави, не любить пір'ю, як і всяка культура. Не любить пір'ю, не любить таких місць, де ростуть інші рослини. Йому треба багато світла, і він... дуже багато світла, він сильно росте. І в чому тут ще недостаток? Як правило, у кваліфікації садовода. І якщо не кваліфікований садовод, тобто він не наблюдає, починає залишати багато гілочок. Гілочки дуже швидко тут ростуть, переходить на периферію крони, плодоношення, і дуже швидко зачахає цей персик, стає настільки підуставший, що просто вже і урожайність не та, і якість яблук не та. Ще одно. В нашій зоні, тут на Вінниччині, не вистачає йому сонячного світла. Звичайно, це Італія, можливо, Іспанія, Франція, там, де є більше сонячного світла, там, де розміщені персики на терасах, вони добре освітлюються. Для такого персика не то, що бажано. Якщо ви хочете мати хороші врожаї, треба опора і провід високо підв'язаний. І там підв'язаний для того, щоб він був більш продуктивний. І запам'ятайте, ніколи не лишайте, не садіть персик і формуйте такою кроною, де є тінь. Там, де є дерева, там, де є якісь огорожі, під огорожами, під іншими деревами, під будівлями, це є проблема. І тому от я, наприклад, я буду знову починати, у нас зараз потепління пішло на Вінниччині і таке суттєве, попробую ще поробити от такою системою формування крони. Але не знаю, чи знову буде такий результат, як при класиці. Класика завжди вона була кращою за такі нові види. Я хочу навести приклад Криму. Криму, звичайно, більше сонця, можливо, більше тепла, але все-таки в основному вирощують класичною системою формування. Звичайною чашою, теж потрібна кваліфікація. Все, що можна сказати про цю формування, яка підходить для більш теплих регіонів і підходить для того, щоб для хорошо освітлених ділянок, для інтенсивних садів. І зараз ми прийдемо до другої системи, до другої схеми. Це класика, класична. Тут формування в перші роки ще простіша. Ми підходимо до персика і починаємо обрізку. Як правило, ми її тут, я на відстані 40-35-50 максимум висота повинна бути. Це з практики, я вище їх не підіймаю. Для того, щоб крона була, чаша була достатньо низько, щоб можна було хорошо його потім і доглядати, обрізаючи, і робити зелені операції.
І ще хочу вернутися до того, без зелених операцій там теж дуже важко його втримати, треба обов'язково зелені операції. Взагалі, як і тут, але тут можна зелену операцію пропустити, а там це обов'язково. І тут піднімаємо приблизно, я зрізаю не на товсту гілку, да, а зрізаю на тонші гілки, щоб не дати йому зразу перейти в сильний ріст на товсту гілку. І тому приблизно довільно сантиметрів 60-70 я піднімаю і зрізаю на пологу гілочку, яка йде в сторону. І потім залишаю 5-6 рукавів. Наприклад, ця міцна, така потужна гілка, я її зрізаю, і от звідси мають бути дві гілочки. А далі буду определяти. Значить, це перший рукав. Ось. Другий рукав. Третій рукав. Четвертий рукав. Зайві обрізаємо. Далі з цієї сторони немає. Цю гілочку невеличку лишаємо на п'ятий рукав. Так, і ще ось, можливо, цю ми залишаємо. Остальні просто видаляємо. Так. Звідси підуть рукави. Можливо, ще от цієї. А тут ці гілочки. Вони трошки спинять такий великий ріст, і ми їх обріжемо потім так або так. Подивимося, як буде. Значить, низький штамп, 5-6 рукавів, формування чашею, попадає хорошо сонце, освітлюється дуже гарно. Набагато довговічніший такий персик, якщо при хорошій агротехніці, при хорошому уході, може бути 25 років, так як і колись було, і так як написано, і так воно і є. І в мене вже є персики, яким по 15 і 16 рік, і ще плодоносять, і в хорошому стані, і хороші врожаї. Ви можете відео подивитися. І ще, що хочеться вам сьогодні розказати, це... Прийшов час, можна щепити копулюровкою, і ми зараз, я покажу дуже коротко, як я нащіплюю покращеною копулюровкою персик або любе дерево. І ми підійдемо до слідуючого персика. Наприклад, ми хочемо перещепити ось такий персик. Повністю хочемо перещепити його, і нам потрібно, що нам потрібно? Нам потрібен живець. Ось ми живець маємо, ось такий живець, залишаємо 2-3 бруньки. І зрізаємо. Ось такий живець. Далі. Беремо окулюровочний ніж і підготавлюємо слідуючу. От, наприклад, на цій гілочці ми маємо нащеплювати. От на цій гілочці ми маємо нащепити. Все дуже швидко робиться і дуже просто. Зрізаємо. На косий зріз. Ось так, бачите, як я зріз. І робиться отак. І оцю береться гілочку, тось, і теж зрізається на косий зріз.
обмотуємо стрічкою, це польського виробництва, у нас ще не додумалися такі робити. Залишається дві бруньки. Все. Якщо ми хочемо повністю його перещепити, ми відрізаємо цю гілку і відрізаємо цю гілочку. І звідси йде новий сорт. Хочемо перещепити на кілька сортів. Тут ми на цій гілці один сорт нащепимо, на цій на другий. Зверху тут можемо і третій. Оце покращена купулюровка. У нас є багато сортів персика. Є абрикоси, черешні, вишні, яблука, груші. Можемо поділитися з вами черенками. Заходьте на сайт, підписуйтесь на канал. Будемо разом вчитися. Всі зауваження, питання, будь ласка, робіть коментарі, на всі відповім. І до наступних зустрічей.